Перші підсумки середи від вікон є Тетяна Висоцька сьогодні у випуску. У Порошенка забрали паспорт. Суд оголосив запобіжний захід п'ятому президентові знову з мітингом і постраждалими. Дорогий наш борщ. Найбільш ходові зимові овочі подорожчали вдвічі. Експерти кажуть, на цьому ціни не зупиняться. Водохреще у Львові без ополонок, а в столиці під наглядом рятувальників і медиків. Та священики кажуть, гріхи відпускають не там. Сьогодні друга людина після президента Байдена в Україні. Держсекретар США Ентоні Блінкен у Києві закликав українців до єдності перед російською загрозою і запевнив, що координуватиме дії з Євросоюзом для стримання Кремля. Турецький очільник Ердоган напередодні заявив, не вважає загрозу прямої війни реальною та кличе Зеленського з Путіним на переговори до Туреччини. Генсек НАТО Столтенберг, як і обіцяв, підготував письмові пропозиції від Альянсу для Росії. А тим часом Путін і далі стягує війська до наших кордонів, публічно повторюючи, вже знайомо нам, їх там нет. Він усе частіше використовує у промовах метафору зі скринькою Пандори. Та навіть у стриманих дипломатичних виступах заявляє, Путін ламає світову безпеку. Державний секретар США Ентоні Блінкен озвучує нові дані розвідки. Ми знаємо, що є плани збільшити число російських сил за дуже стислий термін, і це дає президентові Путіну можливість також у дуже стислий термін вдатися до подальших агресивних дій проти України. Я дуже-дуже сподіваюся, що ми зможемо владнати це дипломатичним і мирним шляхом, але зрештою це буде рішення президента Путіна. Сьогодні разом із Зеленським Блінкен звіряє дані розвідок і обговорює різні сценарії розвитку подій. Розвідка у вас прекрасна. Але ви далеко за океаном, а ми тут на місці. Я думаю, деякі речі ми знаємо трішки глибше про свою державу. Генсек НАТО Єн Столтенберг незабаром відправить Росії пропозиції. Хоче запевнити її у відкритості дій Альянсу, але на поступки із ключових питань обіцяє не йти. Ці письмові пропозиції відображають нашу серйозну залученість до переговорів щодо контролю над озброєннями, щодо прозорості в тому, що стосується військової активності, ракет, багатьох інших питань. Готова долучитися до процесу умиротворення РФ і Туреччина. Тамтешні ЗМІ повідомили, президент Реджеп Ердоган розмовляв із очільниками України та Росії і обох запросив на спільну зустріч у Туреччині. Протягом наступних кількох тижнів президент Ердоган поїде в Україну, щоб провести там переговори з президентом Зеленським. Але ми також будемо залишатися в тісному контакті з росіянами, щоб уникнути будь-яких військових дій, наслідки яких, звичайно, будуть великими і незворотними. Українські збройні сили певнять, до ескалації готові. Наші військовослужбовці вчаться за допомогою новоприбулих британських інструкторів керувати легкими протитанковими оборонними системами. Безперечно. Це зміцнюватиме наші війська, це посилить наші оборонні спроможності. І я хочу підкреслити, що ця допомога буде використана виключно з оборонною метою. Для захисту наших військ, для захисту критичної інфраструктури і для захисту мирного населення. Водночас увесь цивілізований світ працює над тим, щоб втихомирити Кремль дипломатично. Ми довели до відома Москви, якщо вона зробить вибір на користь агресії проти України, це спричинить серйозні наслідки не лише з боку США та Європи, а й усіх країн світу. Такі зустрічі, як сьогодні, і такі консультації, які відбудуться завтра в Берліні з нашими спільними європейськими партнерами, забезпечують те, щоб ми говорили єдиним голосом і виступали зі спільною позицією щодо Москви. А в п'ятницю у Женеві Ентоні Блінкен зустрінеться із керівником російського МЗС Сергієм Лавровим. Емма Антонюк, програма «Вікна», СТБ. Особисте зобов'язання і здати закордонний паспорт. Кілька годин тому Печерський суд столиці обрав запобіжний захід п'ятому президентові Порошенку у справі про держзраду і постачання вугілля з окупованих територій. Поки рішення ухвалювали, під стінами суду поштурхалися. Є двоє постраждалих – поліцейський і мітингувальник. Анастасія Ячкалова з подробицями. Ось так сьогодні виглядає вулиця Володимирська біля Печерського суду. Сюди сьогодні прийшли тисячі людей. І поки там у суді триває засідання у справі Петра Порошенка, люди перекрили повністю вулицю і від ранку неодноразово тут відбувалися сутички з правоохоронцями. Серед мітингувальників і військові, і колеги-політики упритули з ними кордони правоохоронців. Перша сутичка трапляється, коли хтось намагається розпалити вогонь. Давай!
Люди роблять спробу відтіснити кордони поліції від свого мітингу. Зі сцени просять правоохоронців не перешкоджати їхньому зібранню на підтримку Порошенка. Знову трапляється штовханина. У столичній поліції по обіді звітують. Під час сутичок постраждав один поліцейський і ще один учасник мітингу написав заяву про важкі тілесні ушкодження. Згодом поліцейські все-таки переходять на інший бік дороги. Люди ж перекривають вулицю і оголошують, пускатимуть лише швидку та комунальників. У цей час сотні журналістів намагаються потрапити до судової зали, але туди пускають лише з десяток ЗМІ. До суду разом із дружиною однопартійцями приходить і Петро Порошенко. Ми на сьогоднішній день твердо переконані в нашій переносці. Сьогодні чи пізніше, але в них немає шансів. Засідання триває не більше 5 хвилин. Суддя одразу зачитує рішення. Запобіжний захід – не арешт, а особисте зобов'язання. Запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання означає, що Петро Порошенко повинен здати закордонний паспорт і не виїжджати з Київщини без дозволу слідчого, прокурора або суду. Також повинен з'являтися на першу вимогу слідчих. Прокурори ж просили про арешт Порошенка з можливістю мільярда гривень застави. Ніхто з вас, ніхто з нас нічого. Єдину фразу, яку ми почули, це є особисті зобов'язання і відсутність будь-якого арешту. П'ятий президент говорить не стільки про справу, скільки про ситуацію в країні. Ще раз наголошую, Зеленський для мене опонент. Ворог для мене Путін, як і для всієї нашої команди. П'ятого президента звинувачують у державній зраді і фінансуванні тероризму. За версією ДБР, Петро Порошенко причетний до схем постачання вугілля з тимчасово окупованих територій. Там сьогодні заявили, таким рішенням суду не задоволені, тому сторона звинувачення має всі підстави його оскаржити. Після оголошення судового рішення кількатисячний мітинг рушає до Офісу президента. Анастасія Ячкалова, Дмитро Строкач, програма «Вікна СТБ». Машина на шмаття, але водій живий. Уночі на Київщині автівка «Шкода» втрапила на лід, злетіла з дороги та врізалась у стовп. Автомобіль враз перетворився на купу брухту. Ми бачимо, що удар був дуже серйозним. Колес немає, мотора немає, від машини практично нічого не залишилось. За словами свідків, водій перевищив швидкість і на ожеледі автівку занесло. Врешті вона вилетіла на розмежувальний газон. Там від удару об бігборд машину рознесло на друзки. Та коли інші водії кинулися на допомогу, дивовижним чином її кермувальник сам виліз із купи брухту та викликав собі швидку. Медики кажуть, постраждалому дуже пощастило. Скаржився лише на біль у ногах та голові. Його ушпиталили. Хамив, посміхався та глузував із потерпілих у суді. 16-річний Микола, який у листопаді спричинив смертельну ДТП у Харкові, бо гнав 180 км за годину на червоне, не кається і більше не хоче просити вибачення у постраждалих. Сьогодні до суду, де підліткові подовжували дію запобіжного заходу, прийшли і діти загиблого подивитися хлопцеві в очі. І була його мати, яка і придбала коштовну автівку. То чи мають у такій ситуації батьки відповідати за дітей? Марія Малевська. Посміхається, коли конвой заводить його у кайданках до зали. Посміхається під час засідання. Сьогодні 16-річний Микола геть не такий, як 3 місяці тому. Відразу після ДТП він казав, що не пам'ятає, чи це він був при кермі. Поліції називав чуже прізвище, ховався в туалеті лікарні. Згодом усе-таки визнав і перепросив родичів загиблого та постраждалих. Сьогодні про каяття і вибачення вже не йдеться. Без коментарів. Ви комусь щось хочете сказати сьогодні? Ні. Родичам загиблого? Вообще. Коля вже має судимість у 14 років за стрілянину у супермаркеті. У свої 16, не маючи прав, він іще донедавна ганяв на «Інфініті». До цього був «Додж». Хизувався у соцмережах, як літає на червоне та матюкає патрульних. Протоколи не допомагали. Ось кадри із його авто за кілька хвилин до трагедії. Експертиза підтвердить – швидкість 180. Зараз я скажу, що 200 буде. 180. Світофор. Усі троє його пасажирів із тяжкими травмами потраплять до лікарні. Водій «Шевроле», у який Коля увігнався, загине на місці.
Он сидит напротив, улыбается мне. Я не выдержала, задаю вопрос: Коля, а почему ты мне улыбаешься? Он продолжает улыбаться дальше. Це донька та син загиблого Ігоря Носова. За два місяці після ДТП Миколина адвокатка раптово заявляє, Носов був п'яний. У крові загиблого понад 3,5 проміли. Це щонайменше 2 пляшки горілки. Діти в це не вірять. Прокуратура відповідає, це жодним чином не вплинуло би. Правил чоловік не порушував. Не він летів на червоне на шаленій швидкості. Утім, для Колі це все змінює. Він нічого абсолютно не робив. Він вже все ж робив. Конечно. Окрім власне ДТП, слідчі порушили справою щодо батьків Миколи за двома статтями: допуск до кермування та невиконання батьківських обов'язків. Батьки були допитані і в кримінальному провадженні щодо ДТП, і в кримінальному провадженні щодо надання доступу до автомобілю. Наразі не можу сказати щодо термінів, триває слідство. На майно батьків накладений арешт, бо юристи сина та доньки загиблого подали цивільні позови. Моральну шкоду оцінили у 2 мільйони кожному. Вони не в стані оплатити цю суму взагалі. Навіть якщо це буде половина, або навіть буде, якщо це 1/3 цієї суми, вони не погасять ущерб. Я не чекала, поки шльопок вб'є мого отця на дорозі, і щоб потім трусити його як можна більше. Ну таких людей треба наказувати їх методами. Цифри, от я її від вас узнала. Все. Поэтому... Як думаєте, батьки мають сісти в тюрму, відповідати за це? Тюрма – це буде вищий суд, розплата внуків, правнуків. Я вважаю, що люди повинні понести відповідальність. Наразі ані батькові Миколи, ані матері, на яку була оформлена автівка, підозр не оголошували. Самому підлітку загрожує до 7 років тюрми. Батькам, якщо їхню провину доведуть, до 5. Ви готові відповідати за те, що дали сину автівку? Я вже говорила, на яку тему зараз я не готова відповідати. Так чи ні, ви вбачаєте свою провину в тому, що сталося? Я вже говорила, що батьки, звісно, несуть відповідальність. І я дуже важко це переношу зараз. І несу дуже важку відповідальність зараз теж за вчинок сина. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ. Україна входить у нову хвилю ковідної епідемії, вважають медики. Щодня зростає кількість хворих. Напередодні виявили майже 13 тисяч нових випадків заражень. Це понад удвічі більше за тих, хто одужав. Шпиталізації теж додається. Напередодні до лікарень потрапили понад 2,5 тисячі українців. 163 людини померли. Найбільше нових випадків на Прикарпатті, у Києві та на Львівщині. Міністр Ляшко заявив, у 8 областях уже зафіксували штам ковіду омікрон. Через сплеск захворюваності в Україні знову можуть призупинити планові госпіталізації, щоб звільнити ліжка для пацієнтів із ковідом. Зараз до червоної зони наближається Прикарпаття. У помаранчевій уже опинилися Львівщина, Рівненщина, Буковина та Сумщина. На 3 місяці менше тепер ковід-сертифікат діятиме 270 днів. Прем'єр Шмигаль заявив, таким чином уряд врегулював термін. Продовжити дії документа, що засвідчує вакцинацію, ще на 9 місяців можна буде, вколовши бустерну дозу. Утретє, щеплюватися дозволено будь-яким із затверджених в Україні препаратів. Нововведення зачепили і є підтримку. І з наступного понеділка українці старші за 60 зможуть витратити 1000 гривень за вакцинацію на ліки. Крім того, ковідні виплати стануть доступними для дітей від 12 років. Як і прогнозували, після свят захворюваність на ковід у світі зросла на 20%. В Ізраїлі безпрецедентна цифра. За добу понад 70 тисяч нових випадків. ВОЗ застерігає не применшувати небезпеку штаму омікрон і вважає, що цього року пандемія не закінчиться, а вакцинація продовжиться. У Великій Британії найбільше число смертей від коронавірусу з лютого минулого року – понад 400 за добу. Чи винний у цьому штам омікрон – невідомо. Попри його циркуляцію, Шотландія із наступного понеділка збирається скасувати карантинні обмеження. Відкритнічні клуби відновлять публічні заходи, а правила щодо дистанції в ресторанах пом'якшать. Бо загалом британці охоче вакцинуються. 3/4 населення мають 2 дози, понад половина – щеплені тричі.
Невтішні дані надходять із Франції. Там минулої доби захворіли рекордні майже 465 тисяч людей. Уже завтра в країні має запрацювати вакцинальна перепустка. Тобто доступ до ресторанів, кафе, барів, кінотеатрів, ярмарків та міжрегіонального громадського транспорту матимуть лише щеплені. У Німеччині ж уперше кількість нових хворих перевищила 100 тисяч. У тамтешньому МОЗі застерігають про пік захворювання на омікрон за кілька тижнів. І попри такі великі цифри, люди регулярно виходять на акції проти коронавірусних обмежень. А поліція фіксує велику кількість підробних сертифікатів про вакцинацію. По всій країні розпочато понад 12 тисяч розслідувань. У ВООЗ закликають поставитись до омікрону з усією серйозністю, адже за останній тиждень захворюваність у світі загалом зросла на 20%. Нова мутація спричиняє шпиталізації та смерті. Навіть легкі випадки хвороби навантажують медичну систему. Вірус циркулює інтенсивно, при цьому багато хто залишається вразливим до нього. Тому для низки країн наступні кілька тижнів будуть критичними. Зараз не час здаватися. У ВООЗ вважають, що цього року пандемія коронавірусу не закінчиться. І жити з ним людству доведеться довго. Утім, зараз можна покласти край надзвичайній ситуації через його поширення. Насамперед, завдяки вакцинації. Щеплення отримали вже половина населення світу. Поступово у різних країнах запроваджують обов'язкову вакцинацію для певних категорій людей. Тим часом в Ізраїлі, де значна частина громадян отримала 3 дози вакцини, вирішили відмовитись від локдауну. Натомість почали роздавати безкоштовні експрес-тести на коронавірус. Так уряд намагається втримати економіку країни на плаву та водночас протистояти новій хвилі ковіду. Ярослава Марущенко, Юлія Дрозд, програма «Вікна СТБ». Львів сьогодні відзначає водохреще без освячення води на центральній площі Ринок. Традиційне масове дійство за участі священиків і вірян різних конфесій скасували. Причина – стрімке збільшення кількості недужих на ковід. Проте без йорданської води містяни не залишаться. Її освятили без парафіян. Резервуар на 1500 літрів увесь день стоятиме перед ратушею. Та львів'ян закликають не утворювати тисняви. Ми, звісно, будемо переживати цей Йордан, можливо, не так, як кожного року ми переживали з участю великої кількості духовенства, вірних, коли було таке на свято загальне міське освячення води. Цього року такого не буде, але це не заважає нам духовно переживати цей день. До таких заходів у Львові вдаються не вперше. Від масового освячення води у місті відмовились і торік. Утім, у церквах водохреща відзначають традиційно. До нього можна долучитись у всі охочі. На водохреще не лише запасаються освяченою водою, найхоробріші ще й пірнають в ополонку. Наш Борис Бондарчук спілкувався сьогодні з пірнальниками та зі священниками. Перші вірять, що вода змиває їхні гріхи, а другі кажуть, марно сподіваєтеся, бо не там шукаєте. Ви готові? Да. І так одне за одним в ополонку занурюються чоловіки, жінки та діти. Мороз на дворі пірнальників не лякає. За купанням спостерігає водій нашої знімальної групи Олександр. У руках у нього пакет із найнеобхіднішим. Я взяв з собою шорти, полотенце. Він планував пірнати, але вагається. Давно не купався, вже год 5 не купався, і що-то вже якби страшновато зараз. Поки Олександр налаштовується, у воду заходять батько із сином. Перші кроки впевнені, а далі хлопець дає драпака. Як виявилося, Платон і з татом уже давно моржують. Сьогодні щось пішло не так. Ти чого втік? Тому що холодно. Таких, як Платон, на пляжі вистачає. Ліза прийшла підтримати друзів, які пірнають. Сама у воду ні ногою. Мені страшно, я думаю, що я потім захворію. Медик, який спостерігає за процесом, каже, тим, хто завчасно не моржував, безпечніше в таку погоду не пірнати. Не можна там з тиском, з головною біллю, з температурою. Якщо вона не знає цілком про своє здоров'я, я б не рекомендував. Ті, хто не побоявся холоду, кажуть, роблять це не вперше. Прежде чем ходить, нужно подготовляться к этому, закаляться. Для меня это традиция, лично для меня. Закаляет тело, закаляет дух.
А от Алла прийшла сьогодні гріхи змити. Я стараюсь жити та не грішити, але в очищення в цей день дуже вірю. І так воно і є. Відчуваєте, що гріхів менше є? Гріхів зовсім немає. Зовсім немає. Це марні сподівання, каже священик, бо ж пірнання із релігійним святом ніяк не пов'язані. Пірнають для того, щоб зняти свої гріхи, але свої гріхи знімаються на ісповіді в храмі. Спаси Господи. Тобто не в воді? Не в воді, звісно. Це звичай просто такий людський, але церква і не заперечує, і не благословляє. Тобто це ваше діло. Релігієзнавці кажуть, що традиції пірнати на водохреще років 100 тому в українців ще не існувало. Вона з'явилася зовсім нещодавно, ймовірно, під впливом росіян, бо в них було заведено занурюватися в ополонку після лазні. Давнину вважалося навпаки гріхом, щоб після того, як воду освятять в ополонці, туди пірнати. Всю воду не смітили, а навпаки набирали з неї і пили з неї. Попри нерелігійність, моржування на водохреще, зняті нами пірнальники обов'язково хрестилися перед зануренням. Хочеться і самому зняти одяг і пірнути в ополонку. Однак я не моржую і не готувався сьогодні заходити в холодну воду, тому краще побережу здоров'я. Так само вирішив і наш водій Олександр, коли торкнувся води. Ні, не буду. Може, на слідчий год соберусь холодно. Борис Бондарчук, Сергій Дикун, програма «Вікна», СТБ. Смертельна аварія з рейсовим автобусом із пасажирами трапилася сьогодні вранці в Одесі. Попередньо водія маршруту Одеса-Київ під час руху стався інсульт. На кадрах із камер спостереження видно, як автобус різко з'їжджає з дороги, протаранює три легковики, зносить дерево та влітає у магазин. Медики терміново ушпиталили водія, однак у кареті швидкої він помер. Травмований кермувальник одного з легковиків, у який влетів автобус. Чоловіка госпіталізували. Дивом ніхто з пасажирів не постраждав. Нині поліція з'ясовує усі обставини автотрощі. Унікальна операція. Лікарі з різних клінік, поліцейські та чимало небайдужих об'єдналися, щоб однорічний Артемко із маленького села на Прикарпатті дочекався донорської печінки. Завдяки цьому він став першою в Україні дитиною, якій трансплантували печінку від посмертного донора у такому маленькому віці. Операцію виконали в дитячій лікарні першого медоб'єднання Львова. А наша медична оглядачка Ірина Заславець це бачила. Ми дуже скучили за своїм хлопчиком маленьким. Львів, реанімація дитячої лікарні. В оточенні моніторів і крапельниць однорічний Артемко бореться за життя. Мама Христина вірить, син впорається. Доля нещодавно йому вже усміхнулася. Весь всесвіт. Мамин і таті хлопчик. Мамин і таті хлопчик. А от тиждень тому їм обом було не до усмішок. Така хвороба спіткала нас, що хочеться кричати на всю Україну. Допоможіть. Артемко смертельно хворий, у нього відмовляє печінка. Лік іде на дні. Хворобу в дитині видають жовті шкіра і склери очей, а ще великий живіт. Так, це нам біопсію робили. Останні 4 місяці Артемко живе в лікарні. Днями навіть відсвяткував тут свій перший день народження. Єдиний шанс малюка одужати – трансплантація печінки від посмертного донора. Тато з мамою донорами для сина бути не можуть. Це дуже страшно, коли від чиєї смерті залежить життя твоєї дитини. Це весь світ для мене. І хочеться, щоб він жив. Вінниця. У цей час коридором пошани везуть 44-річного чоловіка. Розрив судину мозку. Після смерті родина підписує документи на донорство. Уже відомо, печінка дістанеться Артемку. Ми дуже раді, що сім'я донора погодилася на такий поступок. Це для нас дуже відважно. Це шанс, щоб наш Артемчик жив. Далі термінове обстеження і прощання з мамою. Артемка забирають в операційну. У цей час патрульні у Вінниці мчать з лікарями і безцінним органом до вертольота. Поза тілом печінка живе до 12 годин. Так, зараз будемо летіти на Львів. Від Вінниці до Львова 400 кілометрів. Автівкою це майже 6 годин в дорозі, а вертольотом – півтори. І він з хвилини на хвилину має ось тут приземлитися. Лікарі з боксом без зволікань прямують до карети швидкої.
не вірила вчора, що з'явився шанс. Це для вашого пацієнта життя. Дорога до дитячої лікарні – це не більше 2 хвилин. Зараз куди? Назву операційну. Це надзвичайна подія для нашої клініки і, думаю, для всієї України. Поки печінку від посмертного донора в Україні пересаджували лише раз – 16-річній дівчині. А такі крихітки, як Артемко, здебільшого або за шалені гроші їхали за кордон, або помирали. Ми вже навчилися справді дотягувати фактично без надії. Але ресурс дитячого організму не безмежний, на жаль, і втратили багато пацієнтів. Врятувати Артемка львівським колегам приїздять допомогти трансплантологи із столичної Феофанії. Перше завдання – розділити печінку. Артемчик важить усього 9,5 кілограм. Цілий орган йому завеликий. Треба взяти для дитини невеликий шматочок. На це через складну анатомію печінки йде до 2 годин. І ось нарешті контрольне зважування. 370 грам, так, вийшло? Це хорошо, це якраз по об'єму нормально підходить. Далі сама трансплантація. Артемко в сусідній операційній. Ми можемо починати? Так. Можна. З Богом. Спершу лікарі забирають хворий орган дитини. Настоящий цирург. І на його місце вкладають частинку донорського. Аби нова печінка запрацювала, лікарі працюватимуть майже до ранку. А коли УЗД покаже – все добре, підуть потішити маму. Все, що можна було зробити на етапі операції, вже зроблено. Тепер залишилося, щоб Артемко поборов свої проблеми і вижив. З Божою допомогою будемо чекати на хороші новини. І от сьогодні, на 7-й день після операції, лікарі нарешті можуть сказати. З малюком все добре, орган працює, результатом ми задоволені. Це найважливіше для мами чути, що дитина здорова. Ми щиро дякуємо цим родичам, нехай Бог їх оберігає. Зі Львова, Ірина Заславець, програма «Вікна», СТБ. Про ціни. Борщ здорожчав у половину. Найпопулярніші – зимові овочі, морква, цибуля, капуста, картопля, а найбільше – буряк. Його ціна підскочила утричі і нині стала у 20 гривень за кілограм. І це не кінець борщового здорожчання, спрогнозували експерти. Наші кореспонденті Наталі Нечай. Оксана Видолюб веде нас до свого погреба. Жінка мешкає в селі неподалік Києва, тож усі овочі тут вирощені власноруч. А що робить? Життя таке, що треба крутитися. У Льосі все, що потрібно для приготування ідеального борщу. Нині Оксана варить саме такий, чекає в гості сина. Каже, цю страву в сім'ї їдять часто. Раз на тиждень, якщо дітей просять, і другий раз. Своєї городини Видолюбам вистачає на весь сезон, аж поки не виростять нової. Тож додали в ціні овочі чи ні, Оксана не помітила. Якби купляли ту саму цибулину, морквину, буряк, може б озиралися назад, що може не дві візьме, а одною обійдеться, економили, тому що за гроші. А так як воно своє, в принципі, то не помічаєш. Натомість на столичних ринках здорожчання таки зауважили покупці. Помітили. Нічого, просто більше працювати треба, а так все нормально. І продавці. Капуста раніше була 10, а зараз вже 15 за купка. Торгується? Торгується. Спускаєте ціну? Ну а як же? Зі стандартної п'ятірки борщових овочів знизилася вартість хіба що картоплі. Та й то не суттєво, на декілька відсотків. На цьому ринку за неї правлять 12 гривень за кілограм. Більш ніж удвічі додала у вартості цибуля, нині за кілограм правлять 15 гривень. Натомість ціна капусти і буряка за рік злетіла втричі. Червоний овоч подекуди вартує майже 20 гривень. Банан 20 гривень. І капуста 20 гривень. Якби банан приїхав, а капуста місцева стоїть так же, як банан. Бо я так розумію, солярка, газ, мабуть, все зв'язано з цим, електроенергія. Галина продавчиня таки права. Аграрні експерти пояснюють підняття цін низкою причин, серед яких найголовніша – зростання вартості енергоносіїв, зокрема газу. Бо ж овочі треба не лише виростити, а й десь зберігати. Ми є залежними від того, як буде відбуватися цінова позиція на газ, електрику. Тобто в цьому сезоні вона пішла значно вгору, відповідно затрати аграрів на, скажімо, на утримання, вони значно збільшились, відповідно собі вартість продукції зростає. Минулого року там купували газ 1000 кубометрів за 8 тисяч гривень, сьогодні це більше 40 тисяч гривень.
Крім того, минулого сезону овочі вродили дуже добре, тож були дешеві. І вже цієї весни аграрії капусти та буряка так багато не садили. Гадали, ціна і далі буде низькою. Тож у найближчі декілька місяців здешевшення борщового набору чекати не варто. Навпаки, прогнозують збільшення ціни. Однозначно, що буде, враховуючи, ви бачите, як ціни з газом відбуваються, тому що у нас немає там інформації на ринку, яка говорила, що ціни будуть знижені. До слова, запасатися овочами, поки їхня ціна не зросла ще більше, радять лише у тому разі, якщо зможете забезпечити правильні умови зберігання. Справжній український борщ, сама кота. Наталія Нечай, Сергій Дикун, Роман Щербаков. Програма «Вікна», СТБ. Нестандартна краса та її осуд. Харків'янка перемогла у конкурсі «Міс Україна плюс сайз» та подумати не могла, скільки ненависті виліться на неї в соцмережах. Цьогоріч вона поїде до Бразилії на змагання найкрасивіших дівчат і жінок світу нестандартних форм. То чому ці форми в Україні мусять доводити свої права? Марія Малевська. Якщо ваші параметри менші за 180-100, такої корони вам не носити. Міс Top of the World Plus Size Ukraine 2021. Їй 28, вона власниця студії мейкапу та ще кілька років тому була, як каже сама Женя, людиною дієтою. Всі мої моделі, це всі, як я говорю, 25 років, 25 кілограм. Я, звісно, вже в гримерці знаходясь, да? Я взагалі не в стандарті, абсолютно не в стандарті. Тепер Євгенія Ярошенко-Чумакова – володарка гран-прі конкурсу краси плюс сайз у категорії до 33 років – Міс Україна. І кількість обурливих коментарів під її фото, як не готувалася, все одно вразила. Я була готова, але я не була готова до такому хейту. Ну, наприклад, ти пропагандуєш нездоровий образ життя, ти лінівая. Ну, це я дуже красиво сказала зараз. Угу. Що я не думаю, що треба, да, говорити так, як там написано. На те, щоб прийняти себе, згадує Женя, їй знадобився час. Позаду щоденні зважування, ніякого хліба, картоплі, шоколаду. Тепер задля перемоги у конкурсі їй доводилося навпаки дбати, якби не втратити ваги. Треба забити, желательно. Ще раз. 15 років у спорті та кар'єра скінчилася раптово через хворобу. Тепер тренувати баскетбольну аматорську команду – радше її хобі. Професійна тренерка Женя сумує за спортом. Оп! Хорошенький! От це було хорошо. Ці хлопці працюють у великій логістичній компанії. Тренера для них запросило керівництво. Такий собі тимбілдинг. Если ты тренируешься и показываешь результат, то тебя оценивают прежде всего как спортсмена. То есть единица, нету пола. А це торішня переможниця у категорії «Місіс Україна плюс сайз», також харків'янка Олена Розайкіна. Зі світового конкурсу вона привезла титул третьої віце-місіс. Очолила регіональний відбір і тепер готує нових переможниць, як от Євгенію. Чи відомо вам, чи існують такі конкурси для чоловіків? Plus size? Ну, поки ще, вроді би, ні, але я не удивлюсь, якщо вони скоро теж появляться. А як ви думаєте, чому немає таких чоловічих конкурсів? Я думаю, что мужчины сложно на это все пойдут. Мужчина, который может себе позволить покушать хорошо, ну, как бы он занят другими вопросами, а не конкурсом красоты. Вам хочется всему світу доводити, що ви маєте право бути такою, як ви є, і це красиво. Ну... Тобто в нас у суспільстві ще треба це доводити, це право? Нет, я не хочу никому ничего доказывать. Я хочу лишь показать своим примером, что все нормально. Если я хочу сейчас есть шоколад, я буду есть шоколад. На світовому конкурсі у Бразилії Євгенія Ярошенко-Чумакова вийде на подіум із кримсько-татарським прапором. Хоча народилась і живе у Харкові. Вирішила, саме так хоче представляти Україну. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ. І наостанок про один з найцінніших будинків у світі. У Римі виставили на продаж віллу «Аврора» за півмільярда доларів. Але річ не в ціні, а в шедеврах, які збереглися в будинку. Це унікальні фрески авторства Караваджо, художника епохи Відродження. І тільки вони коштують, за оцінками фахівців, понад 300 мільйонів доларів. Утім, купити будинок поки ніхто не наважився. Торги провалились і через вартість, і через чвари в родині власників. Раніше у віллі жив італійський принц із дружиною-американкою. Але після його смерті родичі через суд досі ділять спадок. Тож ціну будівлі знизили, а торги відклали.
На цьому все. Більше новин на сайті Вікна ТВ. До зустрічі о 22-й годині.